Це верхня частина горщика, традиційного для цієї культури, для цього городища. Тобто, ну от завжди в ямах, як правило, знаходимо керамічний посуд. Тобто вінчик посуду. Потім ми, може би, ще будуть якісь стінки. Тобто явно це використовувалося як господарська споруда, а може бути і для кріплення стовпа. Це перша експедиція 23-річного Олександра Пилипчука, який вчиться на історика. Прочищаємо землю від там травички, там все. Також моментами знаходимо якусь кераміку і там інші якісь види старовини. Це дуже незвично для мене, я вперше в таких умовах, тому що я, по суті, для мене це щось нове, я ще такого ніколи не відчував. В принципі, мені подобається, і я йшов сюди з якимись такими відчуттями настороженості, не знав, чого очікувати, але, по суті, я задоволений від того, що і зараз є. У городищі близько 20 приміщень. Ми з вами знаходимося на передмісті Городища Дикий Сад, біля найбільшого за площею на теренах цього городища приміщення, площею понад 100 квадратних метрів. Це приміщення не тільки велике для цього городища, але, мабуть, найбільше взагалі-то у цій археологічній культурі білозерській так званій. А ось одна із знахідок. За сьогодні у цьому приміщенні, окрім фрагментів кераміки, ми також знайшли ось такий кам'яний виріб з граніту, який ми називаємо курант, тобто елемент для розтирання зерна, або такі камінці використовувалися в якості для пращі, як снаряди, тобто як такі бойові елементи для які використовувалися у якості оборони або нападу. Займається розчищенням території 18-річна Наталі Бурякова. Дівчина вивчає історію в експедиції вперше. Для археологічної праці необхідно прибирати траву, оскільки це допомагає побачити культурний шар і місце для подальших розкопок. Це складно, це нелегка праця, але коли ти відчуваєш, що ти долучаєшся до археологічних розкопок, це надає тобі якихось сил та мотивації працювати далі. Кирило Горбенко досліджує Дикий Сад з 1994 року. Розповів, яку роботу виконав та що планують зробити до кінця археологічного сезону. Вчора і сьогодні зачистили основну площу території. Уже розпочали піднімати перші артефакти, які ми знайшли в господарчих ямах на тих ділянках, які ми не розкопували у прошлому сезоні. Ще є що досліджувати на цій пам'ятці. І кожного року якісь нові знахідки, яких не було раніше, ми знаходимо. Но зараз дуже актуально стає питання про те, щоб створити музей просто неба на цій території. Археологічний сезон триватиме до кінця вересня 2019 року. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.